Змагання з Невадза та бразильського джиу-джитсу відбулись у Миколаєві 22 жовтня і зібрали близько 150 учасників. Про це кореспондентам Суспільного розповів організатор турніру Євген Санду. Вік спортсменів від 3 до 35 років. Віталій Фурік із 15-річним сином Микитою, він саме зараз на татамі в яскравій формі, живуть у Херсоні. Батько спортсмена каже, що у сусідньому обласному центрі немає можливості тренуватися, тому Микиту взяли до миколаївської команди. Приїхали з чемпіонату Європи з Турції, їздили з командою, взяли третє місце. У Угорщині перше місце взяли на відкритому чемпіонаті. Так, син вже займається 7 років, більше 110 медалей у нас. Наталя Талагаєва розповідає, її син Дмитро займається джиу-джитсу з 7 років, зараз йому 17. Чемпіон Європи, срібний призер чемпіонату світу. Він захотів сам займатися. Він спочатку займався в нас карате, айкідо, а потім уподобав джиу-джитсу. Альона Чуханенко говорить, що її 9-річна донька Вікторія займається цим видом спорту з 6 років. І це було рішення самої дівчинки. Були і танці, і були, і гімнастика була. Ну, вирішила, що хочете займатися боротьбою. Ми спробували, їй сподобалось. Ольга Плотнікова каже, її син Тимур Ільїн займається джиу-джитсу 5 років, зараз йому 13. Він з 4 років до 8 займався тхе-квондо, а 8 років спробував джиу-джитсу, йому дуже сподобалось, він залишився там. На відміну від греко-римської або вільної боротьби, каже організатор змагань Євген Сандул, цей вид дозволяє вести тривале протистояння у партері, тобто лежачи на татамі. Ми займаємо позиції, ці позиції вигідні з точки зору самозахисту, що ми можемо туди наносити удар. Ну, удари не носимо, але культивація цього виду була прийнята ще далі в ММА, тому ми більш бразильське джиу-джитсу дає можливість рухатися і захищатися з любим суперником, якщо навіть вага його перевищує на 10-15 кілограмів, тому навіть для самозахисту цей вид дуже підходить. Бо є такі особливості там утримання, де ми можемо більш контролювати нападаючого, робити задушливі або больові прийоми на руки та на ноги. Участь у змаганнях брали 4 миколаївські команди. Переможців відзначали у 65 категоріях. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.